Музика, каруселі, конкурси біля входу до зоопарку – і все неспроста, адже тут, окрім традиційного відкриття, відзначають ще 30-ту річницю. За цей час, розповідають керівники, вдалося чимало обновити – і територію облаштувати, і кількість вихованців збільшити. Цього року в нашій експозиції можна побачити нових лемурів, лемури-варі дуже цікаві, нових мавпочок з Південної Америки. Плануємо це зробити найближчим часом, покращити життєві умови для наших тигрів. Тобто вольєр уже на 99% готовий, і я думаю, що дуже скоро наш Аполлон дійсно буде вже жити в великому просторному вольєрі. Загалом вже нині в зоопарку можуть похвалитись майже 200 видів, а це понад 500 тварин. Така кількість, запевняють посадовці, робить його одним з найбільших в Україні. Це дійсно гордина, дійсно перлина, можна сказати, така міста. Це я навіть ще сьогодні зайшов, ще не проходив по зоопарку, але то, що робиться вже при вході, скільки дітей, скільки дійсно дітям є де подітися. Свої враження та побажання і в перших у новому сезоні відвідувачів. Дякую, молодці, хоча б на таке зробили, це вже приємно. Це для діток, навіть не для дорослих, це дуже гарно. Хочемо слонів побачити, жираф. Великих тварин не вистачає. Ми розуміємо, що це великі витрати на їхні догляд, на харчування. Якби б вони були, було б дуже добре. І якщо для великих тварин у зоопарку не мають можливості облаштувати вольєри, адже коштів навіть в перспективі не очікується, то нову виставку в тераріумі планують відкрити вже цього року. Там у спеціальному приміщенні зі специфічним освітленням та під відповідний звуковий супровід представлять понад 20 видів екзотичних змій та тварин. А це вже інший культурний центр міста – парк культури імені Тараса Шевченка. Тут стартував новий вже 72-й сезон. Щоправда, на відміну від звіринця, поповненням похвалитись не можуть. Гордяться прибраними алеями та новими оригінальними клумбами. А от перелік атракціонів, як справних, так і несправних, незмінний. Не запущена тільки орбіта і не запущений атракціон «Веселі гірки». Так само у нас є атракціон, який вже 2 роки не працює. Це ракетоплан. Для того, щоб його зробити, треба приблизно 50 тисяч гривень. Але таких коштів немає і по всім підрахункам відновлення цього атракціону не є рентабельним. Однак свято для відвідувачів все ж обіцяють, для цього залучатимуть місцевих підприємців. Багато підприємців висловили бажання своїми атракціонами, в принципі, зайти у парк. Зараз з'явилася дитяча риболовля, мають з'явитися, є новий батут, кого не було минулого року, мають з'явитися ще деякі лабіринти, плюс ігрові деякі футболи і тому подібне. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».